Шлагбаум не завада. Водій на БМВ вночі на великій швидкості зніс шлагбаум біля Одеської мерії. Відео інциденту потрапило на камеру спостереження поблизу Думської площі. На кадрах можна побачити, як водій, вочевидь, не помітив пластикову огорожу, адже перед перешкодою навіть не намагався гальмувати. Від удару шлагбаум відлетів на кілька метрів і ледь не збив з ніг перехожих. Лише дивом вони не постраждали. Усвідомивши, що сталося, водій розбишака та пасажири вийшли з автівки, аби подивитись на наслідки скоєного.